Ельдорон був задоволений. Смартфони в Ельдорадо просто розлітались. Я відчуваю, сила росте. Смартфонів стає все більше. Але треба ще більше. І в Ельдорона з'явився черговий план. Я дам людям те, що вони люблять більше за все. Знижки. Просто закупись. І кльовий подарунок до цього смартфона. Дайте два. Ельдорадо. Ціни. Просто закупись.